Четвер, 18 січня, 1421 день анексії Криму. Підсумовуємо головні події на цю мить. В студії Маргарита Потапова. Вітаю. Окупанти навідалися із обшуками до учасників одиночних пікетів 14 жовтня. Герея Куламетова зі Старого Криму та Кемала Сейтіяєва з Білогірська звинувачують в розповсюдженні через соцмережі екстремістських матеріалів. Відомо, що Кемала Сейтіяєва вже доправили до зали окупаційного Білогірського райсуду, а розгляд справи Герея Куламетова в Іслям-Терецькому колишньому Кіровському окупаційному суді призначили на 14:30 за Кримом. Як проходили обшуки, далі у сюжеті. На світанку російські силовики навідалися до будинку Герея Куламетова у Старому Криму. Люди в масках оточили його подвір'я. В усіх мешканців будинку відібрали мобільні телефони та вилучили комп'ютер. Разом з Гереєм Куламетовим живуть його дружина, мати, сестра та двоє маленьких дітей. На вулиці залишився батько, його до будинку не пускають. Вот это темные, нечистые силы, они боятся света, они боятся открытости, гласности. Поэтому и суды такие у них закрытые, и лица закрытые, и нет документов. Они считают это признак героизма, это признак слабости. Підтримати Герея приїхали громадські активісти. Серед них Мустафа Сайдалієв. Він був захисником в суді інших учасників одиночних пікетів 14 жовтня. Это очередной беспредел властей в отношении коренного народа. Потом не удивляйтесь, что люди показывают свое недовольство и выходят на одиночный пикет. Обшук тривав близько 2 годин, після чого родичам повідомили, що окупанти звинувачують Герея Куламетова в розповсюдженні екстремістської інформації у соцмережах. Кримчанина силовики повезли до Іслям-Терецького Кіровського райвідділку поліції. Люди, які приїхали його підтримати, поїхали за автозаком. С 12 часов будет сегодня суд в Кировском райотделе. Сказала, как бы всех пускают и так далее. Приезжайте, смотрите, никуда его не увозят. Мы начали говорить им о том, что если это админ-нарушение, они сказали, что админ-нарушение не уголовное. Його друзі та знайомі приїхали до райвідділку, але побачитися з батьком та громадськими активістами, які приїхали підтримати Куламетова, окупанти не дозволили. Перед засіданням суду активісти записали відеозвернення. Материалы дела собраны и переданы в суд, и, иншаллах, на 14:30 назначено рассмотрение его дела в суде Кировского района. Будем там присутствовать. На сотрудников полиции, которые находятся на входе, что они не пропускают и нарушаются права Куламетова Герея на построение линии защиты. Это ущемление прав. В очередной раз мы видим, что ущемляют права крымских татар в Крыму на незаконной основе. Майже одночасно силовики влаштували обшуки в Білогірську, в будинку Кемала Сейтіяєва. Він також учасник одиночних пікетів 14 жовтня. Після обшуку кримчанина також затримали, інкримінуючи поширення екстремістських матеріалів у соцмережах. Кемала Сейтіяєва спершу повезли до Білогірського райвідділку поліції. Зараз його вже доставили до Білогірського окупаційного райсуду, де він чекає на початок засідання та вирок. У будівлю суду почала збиратися громадськість, аби підтримати Кемала Сейтіяєва. Ріана Алієва, Заман, АТР. Чергове засідання у так званій справі 26 лютого. У ці хвилини окупаційний Центральний суд Сімферополя має розглядати цю справу. Алі Асанова, Мустафу Дегірмінджі, Іскандера Кантемірова, Арсена Юнусова та Іскандера Емірвалієва окупанти звинувачують в участі у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Асанов та Дегірмінджі наразі перебувають під домашнім арештом. Інших фігурантів взяли на поруки. Тиждень тому суд переніс розгляд справи. Раніше під час допитів на суді всі 5 фігурантів так званої справи 26 лютого заявляли, що про мітинг дізналися із соціальних мереж і прийшли на нього добровільно. Справа так званих ялтинських паліїв. Окупаційний Верховний суд Криму має розглядати апеляційну скаргу Муєдіна Алівапова. 21-річного кримського татарина окупанти назвали організатором так званої групи паліїв. 2 роки тому в Ялті вщент вигоріли 10 автомобілів. Мешканця Алубки Муєдіна Алівапова, що працював на АЗС, звинуватили на основі свідчень нібито 2 людей. Хлопця засудили до 4,5 років колонії поселення і зобов'язали виплатити збитки – 4 мільйони рублів. А той факт, що після арешту хлопця підпали тривали і надалі, слідство і суд вирішили не брати до уваги.
несмотря на то, что тогда Муидина и еще остальных арестовали, после этого поджоги в Ялтинском регионе не только сократились, а они увеличились даже в 2 раза больше. И плюс там эксперты заявляли о том, что это вообще поджоги совершены не с помощью бензина, а каких-то других специально горюче-смазочных веществ, которые, вернее, не горюче-смазочных, а горючих веществ, которые сжигали даже металл. Окупанти полюють і за старшим братом Муєдіна Алівапова Мустафою. Йому вони закидають сепаратизм через фотографії з українським прапором у соцмережах. Від арешту Мустафа Алівапов рятується на материковій частині України, живе у друзів у Миколаєві. Верховна Рада таки ухвалила закон про деокупацію Донбасу. Як і прогнозував спікер Андрій Парубій, народні обранці впоралися з поправками ще до обіду. А їх на сьогоднішній ранок лишалося ще з півсотні. Після запеклих дискусій за закон, яким визнається тимчасова окупація Росією частини території України, проголосували 280 депутатів. У парламенті працює наш кореспондент Олена Стецюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олено. Які з фракцій голосували за закон про деокупацію і хто був проти? Вітаю, колего. Отже, депутати взялися за розгляд законопроекту про реінтеграцію Донбасу ще у вівторок. За 3 дні вони подужали 673 поправки. Ось зрештою сьогодні майже по обіді кульмінація цього голосування і 280 голосів за. Зазначу, що попри деякі розбіжності за цей законопроект проголосували майже усі фракції, окрім «Опоблоку». Як це було, пропоную подивитися без коментарів. «280 за. Закон прийнятий. Колеги, вітаю всіх з прийняттям важливого закону. Слава Україні!» Отже, основні тези цього законопроекту – це Росія – держава-агресорка, і, власне, вона несе відповідальність за усі свої дії на окупованих територіях. Частина Донецької та Луганської областей – це окуповані території. Межі цих окупованих територій визначає президент за поданням Генерального штабу України. Дії України на цих територіях відзначаються як стримування та відсіч агресії Російської Федерації. І, власне, АТО тепер вже теж називається інакше. Це заходи із забезпечення безпеки. Зазначу, що до другого читання з тексту цього закону прибрали згадки про Мінські угоди. Крім того, додали питання Криму. Але, власне, Крим не фігурує у назві цього законопроекту. Власне, у преамбулі є посилання на інший закон, діючий закон про забезпечення прав громадян на окупованих територіях. Власне, якраз у тому законі якраз і визначається дата 20 лютого. Це загальна дата початку агресії Російської Федерації. Зазначу, що якраз перед голосуванням і вчора, і сьогодні позиції фракції різнилися, не збиралися голосувати, мали певні зауваження Батьківщина, Самопоміч, а також ряд позафракційних депутатів. І, власне, різні думки пропоную послухати далі у прямій мові. Потрібний законопроєкт, який вперше визнається Росія країною-агресором. Це додатково дасть нам позиції у міжнародних судах. Поки замість війни, замість визнання війни ви будете проводити заходи, поки ви будете проводити АТО, голосуйте, але ви наближаєте кримінальну відповідальність президента і секретаря РНБО, колишнього пресоспікера. Голосуйте. Ось якраз у ці хвилини там за моєю спиною збираються журналісти. Тут підхід до преси спікера парламенту Андрія Парубія. Тож більше інформації буде вже у наступних випусках новин. Студія. Дякую, це була Олена Стецюк. Вона розповіла про перебіг голосування за законопроект про деокупацію Донбасу. Закон ухвалили, за проголосували 280 народних депутатів. Ухвалення закону про деокупацію Донбасу не завадить процесу обміну заручників. У цьому переконаний депутат Іван Вінник. Сьогодні списками полонених можуть обмінятися Україна та представники так званих ДНР і ЛНР. У Мінську заплановане перше у цьому році засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Домовлятимуться про наступний етап обміну заручників. Перед Новим роком додому із полону ОРДЛО повернулися 73 українці. А до того процес обміну заручниками був заблокований.
актуальний. І не в останню чергу через розгляд українським парламентом законопроекту про деокупацію Донбасу. Цей документ дуже нервував Росію. Путін зрозуміло, що шантажує Україну максимально різними речами від прийняття закону про деокупацію Донбасу, визнання Російської Федерації агресором. Минулий раз цей шантаж полягав в зриві перемовин, які тривали понад 2 роки щодо повернення наших бійців додому. Зараз він зрозумів, що цей процес вже зупинити неможливо, тому, відповідно, така форма шантажу, як зрив обміну вже домовленого, він не спрацює. Більше 2 тижнів минуло після звільнення українських заручників з полону бойовиків. Більшість проходять реабілітацію в лікарнях України. Історію одного з заручників розповість Віктор Пономарьов. Кричали, щоб гімн співав, але вони не уточнили, який. Я ж в цьому не винуватий, я почав співати український. Івану 26 років, родом із Бердянська. Служив в одному з підрозділів Збройних сил України. Збирав інформацію з окупованих територій. Під час виконання одного з завдань у Донецьку у травні 2016-го бойовики його затримали. Утримували хлопця в одній із донецьких колоній. Дуже погано було там сидіти, тому що ми там 23 години на добу знаходимося в камері, не виходимо нікуди. Нічого немає і сидимо просто там по 2-3 чоловіки. У мене поломані ребра, на даний момент гематома, яка не розійшлася за 2 роки. Іван показує листи, які рідні писали йому протягом ув'язнення. Здравствуй, синок, там, що все буде хорошо, що ми тебе любимо, кохаємо, чекаємо. На цьому фото 22-річний Іван з 1-річним сином ще до війни, 5 років тому. Одна фотографія, яка залишилась з полону. Остальні фотографії мені не дали. Збираюсь зайнятися тим, щоб відновитися на службі і захищати свою країну. Під час останнього обміну 27 грудня додому повернулися 74 українських заручника. Українська сторона передала бойовикам 233 особи. За інформацією СБУ, на окупованих територіях залишаються ще 103 українських заручника. Втрата довіри до навколишнього світу – основна проблема, з якою зіштовхуються військові після повернення з полону, каже психолог Тамара Бунтова. Уявіть, людина, яка ні на кого не може покластися, нікому не може відкритися, нікому не може розповісти про ті страхіття, які вона пережила, але які ці страхіття сняться, які вона постійно переживає. Чим більше часу проходить від травми до моменту, коли людина звернулася, багато наслоєнь є нафантазованих. І оце повернути цю людину до реальності дуже важко. Психолог радить рідним не тиснути на колишніх заручників та звертатися за допомогою до фахівців. Віктор Пономарьов, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. У Казахстані згорів пасажирський автобус, загинули 52 людини. Ще 5 постраждали. Це ті, хто самотужки зміг вибратися з охопленого полум'ям Ікаруса. В автобусі їхало 55 пасажирів і 2 водіїв. Всі громадяни Узбекистану. На місці трагедії працюють рятувальники, правоохоронці та медики. Причини займання ще з'ясовують. 63 населених пункти у 5 областях залишились без світла через негоду. Снігопади, хуртовини та шквальний вітер в Україні. Такий невтішний прогноз напередодні оприлюднив директор гідрометцентру Микола Кульбіда. Найсуворіша зима прийде до Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей. Через активний циклон синоптики прогнозують, що подекуди може випасти до пів метра снігу. По всій території України на дорогах очікують ожеледицю. Найбільша висота снігового покриву сягатиме в більшості областей до 40 сантиметрів, в Одеській, Миколаївській – до 20 сантиметрів. Найбільша швидкість вітру, яка досягатиме критеріїв стихійного явища, очікується на території південних областей України. І сягатиме 25-28 метрів на секунду. Наразі це всі новини. Оновлений випуск «Заман» дивіться вже менш ніж за годину. Будьте з нами.